документу, що підтверджує факт зміни прізвища Горнушкіна на Латія. Прокурор, ознайомтеся, будь ласка, і ваша думка щодо цього. Судопало задовольнити попитання заявника та долучити відповідь з державної реєстрації актів цивільного стану корабельного районного в місті Миколаїв відділу щодо актового запису про шлюб на Горнушкіна Дмитра Анатолійовича 6.3.75 року народження, який після державної реєстрації шлюбу змінив прізвище на Латій. Так, суд встановлює особу заявника. Будь ласка, Гранкіна, назвіть ваше прізвище по батькові. Гранкіна Вікторія Вікторовна. Дата народження повністю. 1979 рік, 23.04.